У 1429 році, ще за часів великого князя Литовського Вітовта, відбувся з'їзд європейських монархів. Хоча він не мав суттєвого впливу на політичне та економічне життя тогочасної Європи, сьогодні це таки символічна та знакова подія в історії Луцька. Саме з нагоди 590-річчя з'їзду європейських монархів в художньому музеї замку Любарта відбулася презентація заходів з відзначення річниці. Ініціаторами та організаторами більшості імпрез виступають представники луцької влади. Не так багато, от є суперечки, це був перший з'їзд європейських монархів, чи вже були до цього. Я скажу так, не так багато на той час було з'їздів монархів і не так багато міст на 1429 рік заслужило право бути місцем, де зібралися монархи. Луцьк це заслужив. Це заслуга наших предків. Виконувач обов'язків Луцького міського голови закликає проводити просвітницькі лекції, знайомити громадськість з легендарними для міста історичними постатями. Історія тих часів – це надбання кількох нинішніх країн. Тому до заходів з нагоди ювілейної дати долучаються і представники дипломатичних установ наших сусідів. Добре, що ми про це пам'ятаємо, і добре, що я дуже раджу тут українці, поляки, літвини, знаєте, тому що це наша спільна історія, і цю історію треба знати, шанувати, досліджувати. Рік ювілею лише починається. На лучан та гостей міста очікує багато мистецьких і наукових імпрез, що мають підкреслювати не лише давню, але й нинішню європейськість столиці Волині. Людмила Літвінчук, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.